Поновилися протести у Грузії. На мітинги у Тбілісі вийшли 15 тисяч людей. Мають намір до ранку блокувати парламент. Раніше урядова партія навідріз відмовилася виконувати вимоги демонстрантів, а саме змінювати виборче законодавство. У грузинській мрії заявили, що вибори наступного року відбудуться за старою змішаною системою, бо перехід на пропорційну не підтримали народні депутати. Провал цього голосування спричинив протести у столиці 2 тижні тому, а згодом активісти почали закликати до відставки уряду і зміни складу ЦВК. Перехід до пропорційної виборчої системи 2020 року був односторонньою ініціативою саме партії «Грузинська мрія». Незважаючи на зусилля нашої команди, на жаль, законопроект не отримав відповідної підтримки депутатів. Ресурсів для мобілізації необхідних 113 голосів наразі немає. Відповідно, тема закрита. До 2020 року підтримуватиметься змішана виборча система, яка повністю відповідає демократичним принципам.